У нас в Україні основна проблема, чому все так відбувається, пов'язана з тим, що екологічна політика не є пріоритетом, незважаючи на загальну екологічну кризу, яка поглиблюється з кожним днем. Тобто в політиці розвитку нашої країни не враховується фактор вичерпності природних ресурсів і вразливості екосистем, які деградують внаслідок забруднення, а також пов'язані з цим деградацією особистості суспільства. Для того, щоб вийти з екологічної кризи, цінності природних багатств, які є в Україні, повинні стати спільними для всіх. І ми маємо задатися метою, яка може об'єднати всіх українців, зберегти ці цінності і передати їх майбутнім поколінням.